Це ділянка землі поблизу водної арени «Тернопіль». Вона належить Білецькій громаді. Зараз тут будують гольф-клуб, розповів голова громади Дмитро Малик. Вже завезли техніку та будівельні матеріали. Ані паспорта об'єкта, ані огорожі навколо будмайданчика немає. За словами Дмитра Малика, орендарі вирівняли ландшафт і викручували дерева. Голова каже, сільська рада надсилала листи до правоохоронців, щоб не допустити забудову. Люди до нас писали на вайбер групи, в нас на сайт писали, що там де забудова. Тоді ми зверталися в екологію, в поліцію, знати, що там є. Ми зобов'язані дати листи. Ми направили листи в екологію, в Київ екологія, і поки що немає ніяких відповідей. Зараз під час військового стану ніхто там не може нічого припинити, зупинити роботи, коли вони мають дозвіл на початок робіт. І всі дозвольні документи. Екологічна служба не може туди ніякого нагляду вести. Цей допис опублікувала жителька Білої Василина Новосад. Жінка пише. Цікавить, яка саме гілка влади і кому віддала в розпорядок ці землі? Дмитро Малик каже, Білецька сільська рада не проводила громадських слухань та не давала погоджень на будівництво. Ця земельна ділянка була передана ще в 2013 році розпорядженням обласної державної адміністрації. В 2014 році була підписана угода, договір на оренду земельної ділянки. Вони взяли в оренду земельну ділянку 25 гектарів. В 2017 році КП «Масив» звернувся в обласну адміністрацію, щоб поділити цю земельну ділянку. Вона була поділена на 12,5 і 12,5 гектарів. В 2017 році вони віддають в оренду «Спортіндустрія» і «Індустрія Спорт Плюс». Цю земельну ділянку. Ця земельна ділянка вони до 24-го року. І вони будують для себе оці роздівалки і гольф-клуб. Тоді вони зможуть викупити ту земельну ділянку без аукціону. Першочергово вони будуть перші в черзі, щоб викупити ці земельні ділянки. Чи проходив проєкт гольф-клубу оцінку впливу на довкілля, ми запитали в обласному управлінні екології та природних ресурсів. По даному об'єкту, суб'єкт господарювання не реєстрував справу в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля і не дав повідомлення. Тобто оцінка впливу на довкілля на сьогодні не розпочата. Архітектор Олег Заліщук розповідає, для будівництва такого об'єкту потрібно проводити оцінку впливу на довкілля. Якби це було просто саме тільки майданчик, саме поле 12 гектарів там з рельєфом, яке не має в собі нічого такого, яке би впливало на екологію. Це питання одне. Цілий комплекс має бути споруди. Без сумніву, якщо є ті споруди, і кафе в тому числі, то має бути і вода, і каналізація. Правда, має бути очистка стоків, і має бути якраз висновки щодо впливу на околище середовище. Це, хто б це не робив, де б це не робив, воно таке мусить бути. Не буде саме чисте поле, там пограли і пішли кудись. Є певні умови, які мають бути, є певні традиції, які є в Європі, в Америці, в цілому світі. І там це дуже очевидно, як воно працює. І в нас воно не може бути інакше. За словами Олега Заліщука, однією з умов дозволу на будівництво є встановлення інформаційного щита і обгородження тієї частини ділянки, де ведуться будівельні роботи. Це потрібно зробити під час підготовки території до будівництва, тобто до того, як завезуть техніку та будматеріали. Недотримання цієї вимоги є порушенням і може загрожувати штрафом. У приватному підприємстві, яке є генеральним підрядником будівництва, телефоном нам повідомили, що замовник робіт зобов'язався обгородити територію і повісити паспорт будови до кінця тижня. Замовниками робіт є товариства з обмеженою відповідальністю «Індустрія спорту» та «Спортіндустрія плюс», які орендують ділянки. За інформацією сервісу «Юконтрол», уповноваженою особою обох підприємств є Іван Сопронюк. Він погодився прокоментувати ситуацію телефоном наступного тижня. Наразі чоловік розповів, що всі дозволи на будівництво у підприємств є. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.